Аварія на Мечникова. Жигулі влетів у маршрутку, водія автомобіля госпіталізували. За словами очевидців, легковик на великій швидкості їхав по вулиці Мечникова. Неподалік від Преображенського парку водій не впорався з керуванням та виїхав на бордюр. Авто почало перекидатися та врізалося у бік маршрутного мікроавтобуса, що опинився на шляху. Жигулі сильно пошкоджені, у машини зірвало дах, передня та задня частини розлетілися по дорозі. З бензобаку почало витікати паливо. Водій дивом вижив, його забрали до лікарні. Обставини ДТП з'ясовуються.